Найчастіше зараз задаване питання, чи зможу я, приїхавши до Польщі з України по внутрішньому українському паспорту чи id карті разом із дітьми по свідоцтвах про народження, фотографії яких були вклеєні в мій паспорт. Це питання, друзі, чесно, найбільше зараз задають мені мої підписники, і зараз я вам детально розповім та поясню, хто зможе виїжджати за межі Польщі, наскільки часу. І чи зможе повернутися назад до Польщі, і чи збережуться всі привілегії, які надає Польща? Тому тиснемо лайк, підписуємося на канал та запрошую, друзі, до перегляду. Також, друзі, досить багато з вас планують переказувати зараз свої кошти із Європи в Україну. І я вам хочу зараз порекомендувати сервіс для переказу коштів. З Польщі та всієї Європи в Україну, яким сам користуюся понад 4 роки, який називається TransferGo. Зараз у них миттєві та швидкі перекази, і звичайно ж, вони є безкоштовними. І також у них існує бонусна система. Що якщо ви запросите друга і він перекаже понад 500 злотих, то ви отримаєте 100 злотих бонусу. Всі деталі будуть в описі в лінку, тому переходьте та ознайомлюйтеся. А тепер друзі переходимо до найголовнішого. Я вчора зателефонував до Стражі гранічної, тому що саме вони відповідають за. Всі нюанси відносно перетину кордону, і дізнався інформація відносно тієї устави, яка була прийнята польським урядом відносно всіх привілегій і того ж, як можуть українці виїжджати за межі Польщі при тому, що вони сюди приїхали по українським внутрішнім паспортам разом із дітьми, які сюди приїхали по свідоцтвах про народження. Якщо ж ви вже отримали песель, і ви приїхали після 24 лютого, звичайно ж, ну і звичайно, ви приїхали по внутрішнім паспортам, то Відповідь стражі Гранічної звучала наступною: що всі громадяни України, які планують покинути територію Польщі, мають таке право, але не більше як на 30 календарних днів протягом 18 місяців. Тому що, якщо ви від моменту. Виїзду з України і до моменту приїзду в Польщу, тобто коли ви приїхали вже сюди до Польщі, тоді починається відлік 18 місяців. Якщо ви за цей час перевищите ліміт 30 днів, то всі привілеги, які польський уряд вже надав та буде надавати, вони будуть скасовані. Про це вже повідомляли і інші блогери, за що я їм дякую, і ви також можете подякувати особисто, якщо ви вже десь це чули. Ну а я власноруч переконався, зателефонувавши до стражі гранічної. І по питанню, коли ви будете виїжджати в Україну, що буде у вас питати прикордонник, і чи взагалі він у вас буде щось питати? На що я відповідь, звичайно ж, отримав від прикордонника, що таке можливо, що запитають, чому ви виїжджаєте і чому залишаєте дітей в Польщі, якщо діти вклеєні в паспорт, або ж є печатки, що діти в'їжджали разом з вами, ви можете просто сказати, що ви залишили дітей на опікунство, дідусеві, бабусі, або ж хто з вами сюди приїхав, чи навіть знайомим. Бо багато. Жінок приїхали сюди до Польщі не з усіма дітьми, а лише зі старшими або ж меншими і хочуть повернутися назад в Україну та забрати їх. Багато жінок сюди приїхали розвідати ситуацію, залишивши при цьому своїх дітей. У своїх родичів або ж у чоловіка, або ж чоловіки таким самим чином приїхали, ті, яким менше 18 років, або ж більше 60, ну або ж які не входять в категорію, яким виїзд з України заборонено. Тому, друзі, діліться цією інформацією з вашими друзями. Сподіваюся, що я зрозуміло та конкретно пояснив, скільки часу ви можете перебувати за межами Польщі. Ну і звичайно ж, ви можете без проблем покидати територію Польщі, але лише не більше як на 30 днів. Ну і на сьогодні, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд. Слава Україні та героям. Слава, побачимося в наступному випуску.